Діагноз гемофілії 46-річному Андрію Висоцькому поставили ще у дитинстві. У крові хворого відсутній фактор, що відповідає за її згортання. Тому будь-яка травма провокує кровотечу. Обмежувати в русі. Про якийсь спорт треба взагалі забути. Це перемагання болю, бо крововиливи, вони такі відбуваються, може, там, легкі, середні. Больовий синдром. До початку 2000-х такі пацієнти лікувалися не дуже ефективними препаратами, тому зазвичай вони мають проблеми з суглобами та інвалідність, а ще обмеження в повноцінному житті. Без профілактичного лікування майже 80, а може й більше відсотків хворих з дорослих, вони страждають на ураження опорно-рухового апарату і потребують хірургічної або ортопедичної корекції. Сьогодні пацієнтам з гемофілією у критичній ситуації вводять ефективний фактор, який полегшує страждання. Майже 200 дорослих хворих цю процедуру проводять у 5-й лікарні Львова. А от маленьким пацієнтам в області з цією рідкісною недугою 38 дітей вводять фактор у процедурному кабінеті за місцем помешкання, в середньому двічі на тиждень. Таке профілактичне лікування, яке робить якість життя таких дітей набагато кращою, тому що вони можуть відвідувати школу, вони можуть дійсно ходити на плавання, вести активніший спосіб життя, аніж ті діти, які не отримують такої терапії. Дорослі про постійну терапію поки що мріють. Проте сьогодні препарату достатньо, щоб забезпечити районні лікарні для невідкладної допомоги. А ми його можемо передати і в районні лікарні для того, щоб проводити екстрену профілактику пацієнтам з гемофілією у випадку отримання травми чи у випадку розпочатої кровотечі. Це дає максимально зменшення того часу від моменту настання травми чи просто спонтанної кровотечі до надання допомоги. А це і більш ефективна допомога. Препарати, кажуть фахівці, запобігають ускладненням у хворих. А це додаткові витрати на лікування, що може тривати тижнями та місяцями. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда на живо», телеканал НТА.